Не ходіть на річку, крига тонка. Попередження, що мало застерегти рибалок від необдуманих вчинків, окремі любителі зимової риболовлі сприйняли як виклик. Результатом цього в Первомайському районі стало те, що на початку лютого в районі Мегії на річці Південний Буг ледь не загинув, провалившись під кригу, 40-річний чоловік. Аби врятувати сіромаху, двоє місцевих мешканців ризикували власним життям. Почувши крики про допомогу, чоловіки рушили на підмогу, прихопивши драбину, мотузки та човен. 20 метрів, що відділяло потерпілого від узбережжя річки, подолати було надзвичайно важко. Та підтримуючи один одного, сусіди все ж рушили на порятунок. Я зрозумів, що він один не справиться, тому що металева драбина і, скажімо, я так розумію, що без лодки там нічого не зробиш. Я кажу, що треба йому допомогти, типу, лодку треба, щоб за ним там підталкувати. Єдине в мене було добратися до лодки, щоб тут не провалитися. Значить, коли я вже добрався до лодки, то, скажімо так, і почав вже Віктора доганяти, вже з лодкою ззаді підталкувати. Значить, коли ми було темно, нічого не видно, значить, мужик ще там, ну чули, що там ще кричав, але вже такий голос, знаєте, такий затухаючий. І вже от-от-от-от-от-от-от, і він йде під воду. Значить, знаєте, на душі було таке розчарування, що невже не встигли. І мені здається, це вже останній раз, що він так появився, і Вітя от, буквально там уже так нахилився і схватив його за руку. 40-річного потерпілого витягли на берег, де передали до рук медиків, які якраз прибули на місце разом із рятувальниками. Наразі горе-рибалка знаходиться у лікарні. Стан його задовільний. А рятувальники тим часом звертаються до інших любителів зимової риболовлі. Наразі на вулиці відлига, температура в день більшою частиною вище нуля. Тож виходити на лід вкрай небезпечно. Нехтуючи правилами безпеки, ви піддаєте ризику не лише власне життя, а й життя тих, хто кинеться вам на допомогу.